Друзі, всім привіт! Сьогодні коротеньке відео. Так як забув флешку до екшн камери, камеру з собою взяв. Тому вдалося на телефон зазняти декілька моментів цікавих. Своєї покльовки не зняв, так як руки були зайняті, тому що ловив на бічний кивок. Кому подобається така риболовля, ставте вподобайки, підписку на канал. Також не забувайте про інші відео. Якщо ви догадалися, що за водилище в мене, то напишіть у коменти. Все, друзі, дякую за перегляд.